Чи вже почалися реколекції, ви вже почали їх переживати, і наскільки важливі такі щорічні спільні реколекції єпископів двох конференцій, і як тривають, як ви переживаєте саме ці? Ну, перш за все, це там, де нас двоє або троє збирається в ім'я Боже, там Ісус між нами, правда? Це дуже важливо відчути, що ми збираємося в ім'я Ісуса і збираємося навколо Ісуса Христа. І для двох конференцій це важливо бачити одне одного, молитися одне за одного і послухати ті теми, які ми, може, знаємо, може, самі це часто тлумачимо іншим, але почути досвід реколекціоніста, який ділиться собою, ділиться своїм досвідом, це дуже важливо. І тому я думаю, що такі реколекції хоча б раз до року повинні бути. А кожен з нас майже свої реколекції, правда, своїми священниками, в якихось своїх спільнотах. Але ці реколекції надзвичайні, бо це єднає два обряди католицької церкви. Латинський обряд і візантійський обряд.